Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Перша нарада з військовими зранку були главком, начальник генерального штабу, міністр оборони. Обговорили ситуацію на ключових напрямках. Найбільша увага зараз Донеччині і постачанню нашим силам усього, що необхідно. Обговорили також і кадрові питання в Збройних силах України. Я ухвалив рішення замінити командувача об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Була сьогодні доповідь щодо Покровська, наслідків ударів російських ракет. Десятки людей постраждали, і серед них три дитини. Чотири людини загинуло. Мої співчуття рідним та близьким. Обов'язково відповімо Росії на цей удар. Відповімо абсолютно справедливо. Друге, представив сьогодні нового керівника управління державної охорони. Його завдання – зробити нову сучасну структуру управління, дати новий формат роботи і нову якість, абсолютно патріотично. Третє, відзначив державними нагородами України наших воїнів із Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Героїчні хлопці, реально кожним можемо пишатися. Подякував за силу і привітав із 30-літтям ЦСО АСБУ. Четверте. Маємо сьогодні кілька результатів у відносинах з партнерами. Ще одна країна, Малаві, приєдналась до комюніке саміту миру. Більше представництво Африки у глобальних зусиллях заради миру – це більша сила тиску на Росію для припинення цієї злочинної агресії. І чим більше буде країн та лідерів з нами, з Україною, тим швидше ми повернемо повну силу статуту ООН. Також хочу сьогодні подякувати Сполученим Штатам за нове рішення на підтримку наших людей. Вчасне гуманітарне рішення. Америка виділяє фінансування на терміновий друк книжок для дітей в Україні. 3 мільйони примірників – це, зокрема, підручники, які будуть надруковані на українських потужностях і до початку навчального року. У час, коли російський окупант буквально випалює все, і в тому числі українську культуру, українську інфраструктуру культури та освіти, важливо і в цьому відчувати плече партнерів. Дякую, Америка. І п'яте, Євросоюз. Останні приготування зараз до завтрашньої надзвичайно вагомої історичної події мають початись фактично вже перемовини між Україною та Євросоюзом щодо вступу. День, до якого Україна йшла протягом десятиліть. І ось зараз ми робимо це реальністю. Україну вже ніколи не збити зі шляху в об'єднану Європу, у наш спільний дім усіх європейських націй. Дім, який має бути мирним. Дякую усім, хто допомагає. Слава усім, хто б'ється заради України. Слава Україні! Героям слава! От такі важливі новини з'являються на вечір. Президент Володимир Зеленський повідомив про те, що Юрія Содоля буде замінено на бригадного генерала Андрія Гнатова. Я ухвалив рішення замінити командувача об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова, зазначив український президент. Ну, а я хочу трохи нагадати вам, шановні глядачі, що, очевидно, могло передувати і такому рішенню. Я зазначу, що розійшлася інформація про те, що начальник штабу Азову подав заяву в Державне бюро розслідувань на генерала Содоля, вже відстороненого від своєї посади. Він просить розслідувати великі втрати. Хочу додати трохи деталей. Зараз посилаюся на українську правду, яка про це робила публікацію. Отже, також зазначу, що начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич, він написав великий пост, де написав про те, що жоден російський генерал не наніс стільки втрат українській армії, як один український генерал. Він не поточнював прізвища, водночас ЗМІ пишуть, що і наші джерела у правоохоронних органах також підтверджують, що, зокрема, Богдан Кротевич написав заяву на генерала Содоля, про якого зараз іде мова. Заява така у Державне бюро розслідувань, направду, надійшла. І там додають, що з нею вже працюють слідчі.
Я також зазначу, що Кротевич у своєму посту звинувачує генерала у перевищенні службових повноважень і некомпетентному командуванні військами, що, власне, каже він, призвело до втрат великої частини території України і просить перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. Ну і також він зазначив, що готовий свідчити у цій справі. Я хочу вам також додати, що критика на адресу генерала Содоля лунала, направду, від деяких народних депутатів, зокрема, відкрито, публічно критикувала його народна депутатка, яка представляє фракцію «Слуга народу» Мар'яна Безугла. Про це були її пости у соціальних мережах, в тому числі. Ну і слова, якими пан Кротевич закінчив свій пост: «Мене це дістало, Рубікон перейдений». Отакий був пост. Власне, будемо стежити за тим, якими змінами обернеться таке перепризначення.